На Рівненщині реабілітують захисників за допомогою іпотерапії. Військовослужбовці мають можливість прокататися на спеціально навчених конях, що покращує їх психологічний та фізичний стани. Як розповіла керівниця кіноспортивного клубу Ірина Демидюк, результати дійсно є. Скажімо так, психологічний і фізичний стан людини, тому що під час їзди верхи покращується кровообіг, реально заспокоюється нервова система. Дуже шикарно впливає на роботу усіх, скажімо так, суставів, які є в людини. Військовослужбовці, які проходять реабілітацію у кіноспортивному клубі, розповіли, що з кожним разом, як вони приходили та займалися з конями, їм ставало значно краще. Іпотерапія допомагає усунути проблеми зі спиною та опорно-руховим апаратом, доповнив Анатолій, військовослужбовець, який практикує подібні заняття. А захисник Максим, який вперше катався на коні, запевняє, що такі курси з реабілітації покращують чий моральний стан. На тобі. Коники дуже цукор люблять, кажуть. Вчора хочу прокататися на коні, попробувати, як воно. Перший контакт – добре, незвично. Велика тварина – кінь. Іпотерапія – це чудовий спосіб зняти напругу, стрес та покращити свій психологічний і фізичний стани, кажуть організатори кіноспортивного клубу. Захисникам це допомагає відновитися та залишити позаду важкі моменти війни. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.